Вітаю вас. В ефірі новини на Першому Подільському. Наші журналісти уже готові розкрити подієву картину 22 липня. Отож, у цьому випуску ви дізнаєтеся про перебіг найбільш масової кампанії з вакцинації від коронавірусу, про студентів і благодійників та про реформу в наданні адмінпослуг. І не лише про це. Отож, до справи. Уряд схвалив стратегію реформування державного управління України до 2025 року. Основна мета полягає у побудові спроможної, сервісної та цифрової держави, яка забезпечує захист інтересів громадян на основі європейських стандартів та досвіду. Високопосадовці намагаються максимально забезпечити українців якісними послугами та зручними адмінпроцедурами для громадян і бізнесу. Чи відчувають вони покращення і що б хотіли змінити? У державі намагаються максимально забезпечити українців якісними послугами та адмінпроцедурами для громадян і для бізнесу. Чи відчуваєте ви вже якісь покращення і що хотіли би змінити? На сьогодні? На сьогодні те, що є якісь намагання щось змінити, це дуже добре. Будемо бачити. Онлайн-послуги – це дуже хорошо і менше буде бюрократії. А якими онлайн-послугами ви користуєтеся? Наприклад, дуже добре, наприклад, онлайн-послуги. Ще поки тільки осваюю ці онлайн-послуги, навчився дещо користуватися мобільним телефоном новим, так що переказ коштів онлайн-послуг, поки що витяг із реєстру дуже добре воно йде для фізико-юридичних осіб на підтвердження їх правомочності і передивляємося, чи є якісь конкретно борги по банках, по дебіторах. Це дуже добре. Треба дуже-дуже ретельно відноситися до цих онлайн-послуг, і вони мають місце для вас молодих. Для людей старшого покоління все-таки краще спілкування, і так як їм дуже важко всі ці онлайн-технології засвоїти, їм все-таки бажано, все, щоб все відбувалося в минулому порядку спілкування людина-людина. А як вважаєте, можливо, якось державі варто передивитися ці онлайн-послуги тоді? Ви знаєте, треба напрацювати їх спочатку, і тоді вже можна робити якісь висновки. Поки що ми тільки на початку цього шляху і навчаємося, як це робити. Покращення набагато краще тим, що не потрібно в реєстратурі стояти на даний момент. На даний момент користуємося тільки в лікарні, що от в поліклініку, дітей там до школи готуємо, а більш такими послугами не користуємося. А що хотіли би змінити, або можливо, щоб щось ввели нове? Не знаю, я на що цього ще не задумався. Я тільки що з податкової інспекції хотів свої кровні гроші сплатити податки в державу. То ви знаєте, що мені там скільки перепонів вчинили? Я плюнув, розвернувся та пішов. Покращення однозначно є. Принаймні можна зареєструватись через інтернет. Взяти, записатись наче в чергу і без всякої живої черги підійти і зробити, якби це однозначно. Єдине, що кількість цих талончиків бажає кращого. Ви про яку, власне, послугу говорите? Я, наприклад, про загранпаспорт. Що це таке, три людини в день в ЦНАПі, а працює над цим 4 людини. Собівартість послуги, розумієте, яка для держави? Діє дуже удобна, пользуюсь. А що хотіли би змінити і, можливо, чогось не вистачає? Не знаю, чесно говоря, так не можу сказати, тому що я пользуюсь приложеннями Приватбанка. Все устраивает, но это частная компания, это не государственная. Было бы неплохо, может, если консультирование можно было получить проще. То есть, если идешь, допустим, даже в податковую службу, тебе нужно зайти в кабинет, там ты бегаешь. А если можно было, допустим, какая-то горячая линия условная была, где ты как-то легко через день в нее заходил бы, тебе б давали консультацию, было бы, наверное, проще. У державі намагаються максимально забезпечити українців якісними послугами та зручними адмінпроцедурами для громадян та бізнесу. На вашу думку, чи відчуваєте ви якесь покращення і що хотіли би змінити? На мою думку, в нашому місті добре достатньо працюють ЦНАПи, там вже урегульовані всі черги і питання, тому я думаю, це досить доцільне внесення для змін міста. І я рахую, що наше місто взагалі воно в цьому плані воно прогресує. Зараз діє додаток «Дія», там досить багато послуг можна вже виконати в «Дії». Я думаю, спростити, перенести більше послуг в електронний варіант, а не в паперовий. Дослідження нової мутації COVID-19, вакцинація у районних центрах та препарати, якими щеплюватимуть краян. На Хмельниччині владці обговорили деталі 5-го етапу імунізації та спрогнозували можливу карантинну ситуацію на осінь. Більше уже за мить.
Прийом щодня з 9 до 15 години. В обласному центрі Кам'янці-Подільському, Шепетівці та Волочиську відповідно до 5-го етапу вакцинації проти COVID-19 активно працюють центри масової імунізації населення. Уже на часі відкриття й у Старокостянтинові. За словами голови Хмельницької ОДА, у регіоні спостерігається позитивна динаміка щеплень. Щеплення Модерною буде проводитись у центрах масової вакцинації та в організованих колективах мобільними бригадами. У пунктах щеплень при амбулаторіях проводиться щеплення вакциною CoronaVac. Ми також очікуємо подальших поставок вакцини компанії Pfizer та інших. Бути свідомими, закликав краян і заступник очільника області Сергій Ткачук. Вакцинація є добровільна, але якщо влада робить все можливе для цього, то і очікуємо від громадян, від підприємців, від трудових колективів великих, які без проблем держава забезпечить і вакциною, і забезпечить мобільними бригадами, які приїдуть і вакцинують, або доставить людей на пункти щеплення. Але ми дійдемо до того, що і ми хочемо це попередити, все для цього робить і обласна державна адміністрація в нашій області, щоб було вакциновано якомога більше людей. І ми не дійшли до тієї ситуації, щоб ми знову карантинні обмеження не вводили жорсткі. Незначний проте ріст інфікування ковідом уже спостерігається у південних регіонах країни, зокрема на Чернівеччині та Одещині. Тож, за прогнозами посадовців та лікарів, слід бути готовим до осіннього стрибка захворювання в державі, а відтак і на Хмельниччині. Що стосується штаму «Дельта»? Ми відправили 80 зразків для секвенації в Київ, а вони поїхали далі, в яку з країн точно я не знаю, найближчим часом ми будемо знати. Але також ми, хочу сказати, що ми всі позитивні випадки. Ми зберігаємо себе 60 днів. І найближчим часом будуть доставлені такі тест-системи, які дають змогу перевіряти позитивні випадки, і вони будуть розшифровувати, чи там штам дельта, чи не дельта. Якщо говорити про перелік препаратів проти коронавірусної недуги, за словами медичних фахівців, Moderna та Pfizer вважаються найбільш ефективними. Їх показник сягає 90% рівня. В обласному центрі відбулася робоча зустріч голови облдержадміністрації із надзвичайним і повноважним послом Республіки Узбекистан в Україні. З якої нагоди завітали іноземці та які плани на Хмельниччині – дивіться далі. На Хмельниччину завітала іноземна делегація. В обласній держадміністрації зустріли міжнародних партнерів з Узбекистану, аби обговорити питання про співпрацю у багатьох галузях, починаючи від сільського господарства, закінчуючи IT-технологіями. По-перше, це легка промисловість. По-друге, ви знаєте, нам цікава співпраця з любою країною. Розвиток саме на нашій області – це якраз експорт і імпорт товарів з будь-якою країною, а з Узбекистаном, як я наголошував, у нас дуже гарні стосунки, співпраця. Договір про співпрацю 23 роки тому був ще підписаний. Ще один напрямок, який цікавить обидві сторони – культура. Зокрема, Хмельниччина туристично приваблива для зйомок фільмів, що неабияк актуально для узбекистанських гостей. Локації України як для історичних фільмів, так і як такові для сучасного кіноіскусства. Це може бути одне із змірень у вас. Дуже серйозний туристичний потенціал, над яким теж треба дивитися, безусловно, як я сказав вже, розвитий промисловість. Тобто по всім цим направленням можна завжди знайти якісь точки взаємодії. Зацікавила узбеків і велика приватизація. Адже, як зазначив очільник Хмельниччини, в області є багато кар'єрів та інших об'єктів, які вже виставляють на продаж. На Хмельниччині є два індустріальні парки, вони зараз розбудовуються. Якраз на цьому майданчику можна було б заакцентувати спільну взаємодію щодо роботи в напрямку легкої промисловості. Співпрацювати є з чим. Головна проблема – це товарообіг, але над цим уже працюють. Дійсно, ми хочемо збільшити обсяги нашого товарообігу. Я з ним погоджуюсь, що 7 мільйонів – це не так вже і багато саме для Республіки Узбекистан. Тому ми можемо збільшити, хоча б, коли ми збільшимо хоча б вдвічі, тоді ми можемо сказати, що це вдала співпраця. В кінці зустрічі представники обмінялися подарунками, які символізують культуру народів. Починаємо з блюда. В наступну нашу зустрічу ще щось для плова, там і ножик, предположимо, там і казанчик. И ингредиенты, и прочее, прочее. Вот когда мы полный комплект соберем, у нас с вами будет точно миллиард между областями.
22 липня – Міжнародний день боксу. В Україні його відзначати почали з 2018 року. У популярності цей вид спорту поступається лише футболу. Глядачі, які потребують видовищ, обов'язково оберуть для перегляду поєдинок двох боксерів. Проте до міжнародного визнання кожен спортсмен проходить довгий шлях тренувань, який починається у невеличких залах із талановитими тренерами. Про те, чим живуть хмельницькі боксери, дізнавалися наші журналісти. В боксі перемоги народжуються на рингу, а зачинаються в спортивному залі. Вже понад 60 років у Хмельницькому спортивному клубі «Авангард» тренують юних боксерів. І вже півстоліття ділиться своїм досвідом, знаннями та душею заслужений тренер України Анатолій Чумаков. І як результат, вже фактично 20 років «Авангардівці» входять в трійку найкращих боксерів України. Все це створюється благодаря тренерській роботі, благодаря тому, що наші руководителі, теж стремляться к тому, щоб у нас були хороші, сильні боксери, які виступають на соревнованнях, одержують великі победы. У нас хорошая подготовка идет, хорошая тренировка, и это все в целом складывается в хороший техничный победный бокс. Бокс посідає друге місце в світі за популярністю. Глядачі його люблять за емоції та видовище. А от для спортсмена це можливість виховати свій характер, прокачати тіло та зміцнити дух. Аматорський бокс також розвивається в плані видовища і створення якогось певного шоу, яке подобається людям. А якщо говорити про те, що саме мені подобається, коли я виходжу в ринг, це, напевно, це ось відчуття азарту показати хороший бокс. Не саме просто як ось просто бійка, а показати справжній професійний класний технічний бокс. Дехто вважає, що бокс суто чоловічий вид спорту, але із кожним роком популярність серед дівчат тільки зростає, і своїми досягненнями вони нічим не поступаються. З дитинства була такою бойовою дівчинкою, хотіла спробувати себе і не дарма. Стала в цьому році чемпіонкою України до 22 років. Їздила на Європу, але не зайняла ніяке місце, на жаль. На даний момент готуємося до чемпіонату України по дорослих, ну і до чемпіонату світу. Незабаром боксерів у Хмельницькому побільшає. З 1 серпня оголошують набір в ліцей-інтернат спортивного профілю. Нову кров тренуватимуть авангардівці. Для нас це, скажімо так, щось нове, але ми розуміємо, що це нам корисно буде, так мовити, прилив свіжої крові. Це будуть боксери з області, боксери з декілька областей сусідніх. І хочуть поступати туди і вчитися, і тренуватися з нами. Досить багато вже дітей, які щось показали вже в ринзі з якимись непоганими вже результатами. А поки набір триває, боксери готуються в бій. Вже незабаром восьмеро авангардівців представлятимуть область на чемпіонаті України серед молоді. 23 липня стартують Олімпійські ігри у Токіо. На Хмельниччині спортивний департамент виплатить по 100 тисяч гривень учасникам цих змагань. А загалом призи на олімпійські медалі залишилися незмінними. За перше місце – 120 тисяч доларів, за друге – 80 тисяч, за третє – 55. Українська збірна уже виїхала у Токіо. Спеціально для наших спортсменів визнані зірки спорту і шоу-бізнесу підписали прапор України з побажаннями національній команді на іграх. А високопосадовці наголошують, нам час згадувати, що Україна – спортивна країна. Бажаю успіхів нашій збірній, яку представлятимуть 158 спортсменів у 25 видах спорту. Швидше, вище, сильніше. Разом з вами вся країна. Бажаю нашим спортсменам витримки, безпечних змагань та найвищих результатів. Спорт – це та галузь, яка дуже часто опинялася поза увагою держави. Це хибна позиція, яку, зокрема, покликана виправити соціальна програма президента України Володимира Зеленського «Активні парки. Локації здорової України». Вона спрямована на популяризацію активного способу життя та передбачає організацію спортивних локацій, де кожен громадянин зможе за допомогою QR-коду, розміщеного на локації, отримати комплекс прав, який буде до вподоби. Відповідні заходи можуть відбуватись за участі відомих спортсменів, акторів, ведучих. Сьогодні ми підтримуємо постанову, якою визначимо, що відповідальними за проведення заходів «Активні парки» будуть Мінмолодьспорт,
обласні державні адміністрації та центри фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Ефективний навчальний процес – не суха теорія. Тому в Хмельницькому інституті соціальних технологій впроваджують дуальну форму навчання. Тут студенти на благодійній основі займаються реабілітацією літніх людей, а благодійники, в свою чергу, допомагають у збільшенні матеріально-технічної бази. Навчальне обладнання за кошти благодійників отримав Хмельницький інститут соціальних технологій. Ці апарати використовуватимуть студенти навчальної практики. Дуже цінні ваги аналізатори складу тіла через те, що за допомогою них ми зможемо навчити студентів визначати кількість води в організмі, визначати вагу біоланок, мас тіла і, власне, визначати висцеральний жир. Також матеріально-технічну базу інституту поповнили тренажером для внутрішньовенних ін'єкцій. Він також нам дуже цінний, тому що ми будемо мати право навчити студентів, саме фізичних терапевтів, ерготерапевтів, для проведення ін'єкцій внутрішньовенних, внутрішньом'язових і для підшкірних. Закупити обладнання вдалося завдяки небайдужим людям-благодійникам, які підтримали проєкт «Спорт без обмежень» на українській біржі благодійності. Цей проєкт на суму близько 200 тисяч гривень. Частину, ви бачили, сьогодні фонд зібрав, передає нам. Це дуже важлива така місія. От ми організація неприбуткова, нам складно зібрати, а потреба є. Оскільки на базі інституту діє навчально-реабілітаційний центр, тут проводять фізіотерапевтичні діагностики за потребою масажі літнім людям. Працюють з нашими підопічними, з молодими серцями, як і викладачі, так і студенти цього інституту. Вони є нашими волонтерами, волонтерами благодійного фонду «Карітас» Хмельницький. Благодійний фонд «Карітас» продовжує збір коштів на нове обладнання, тому просять усіх небайдужих долучатися до хорошої ініціативи. Ось таким був четвер, 22 липня. В інформаційному полі журналістів Першого Подільського ми працюємо для того, аби ви про все дізнавалися першими. Отож, до нових зустрічей у цій студії. Нехай вам щастить!